Вероятность знищення однієї цілі типу літака складає одної ракети 99%. До складу бойових засобів, які рішають вогневу задачу, відносяться самоходні вогневі установки. Їх 6 в складі всього зенітно-ракетного комплексу. І таким чином ми можемо, скажімо, півтори хвилини обстріляти 6 цілей з послідовним переносом вогню на наступні 6 цілей. The Buk missile system is designed to shoot down planes, missiles or drones traveling at speeds of up to 830 meters per second. Using the main radar and radar on the missile launchers, the Buk can track targets and establish their altitude and speed, and tell if it is a friendly military plane. But when it comes to differentiating between civilian aircraft and enemy military planes, well, that comes down to the expertise and experience of those operating the Buk. Даний офіцер проходить підготовку в вищому навчальному закладі за п'ятирічної програми, отримує вищу освіту. Після отримання вищої освіти радіоінженера проходить стажування, проходить практику, отримує диплом спеціаліста, після чого призначається на посаду. Тому без належної підготовки в системі, створеної системи бойової підготовки, підготувати спеціаліста неможливо, який буде ефективно використовувати даний вирішення.